Вот как вернемся, кто жив останется. What's up, bro? Wonder again. Stay out of trouble. Вот и ирония жизни, а? Вчера еще друг дружку закопали. I'm all ears, buddy. Well, hello.
Противник! Hey, bro. Come on over, bro. Руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Hey there! See you around! See you. Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. Та ще й первака доброго, щоб усіх вставило. А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только з долговцями тусуються. Здорово, брате! Ти щось розказати хотів? Доброму, ані з військом, ані... Wonder again. Next. Take care and stay healthy.
Це б хтось зараз на трембіті файно заграв. Та ще й первака доброго, щоб усіх вставило. О! Капець, як усе хрен. Навкруги суцільна калама. І кайфоломщики. What's up, bro? You're a touch pain. Stay out of trouble. Ані тобі хабара, ані якогось привагу. Треба ж так! Stop! Later! Come on over, bro! I've got... Pop in sometime! It can be fun! Well, spill it! You're a touch.
Next. Take care and stay healthy. Thank you.
Дробу, брате, ти щось розказати хотів? Друг дружку закопати. You're a touch pad. А тепер під одною кришею живемо. Stay out of Ранули мене. Thank you.
Hey there. See you around. А вас зота руки звідки треба ростуть? Шкода тільки з долговцями сі тусує. А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Quit waving that thing about. Yeah.
stalker! Thank you.
You think you are? Ай-ё! Ай-ё! Это тюшпаны! Ну, доставай водяру, по мене жмуров сюди. Слышь, край, зараз... Ай-ё!
Що за створіння? Гірше за звірів віку. Навіть тут, тут дупу одне одному щохвилини крити треба. А вони все чупляться та чупляться. Ні, ну я не розумію. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях. А то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, а те злобные чуваки, что по ней шарят. Соп! Дістатися б до третя і літер усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Не подобається мені тут. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки. Воно швидше б назад. What's up, bro? Wondering. Оце так і робить. Next. Закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Yeah.
цьому ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочу цього не подобати. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшли. А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. Це б хтось зараз на трембі і файно заграв. А ще й первака доброго, щоб усіх вставило. О! Щось конкретне. How goes the hunt? Водка. Зріла вона якась. Ей, вчора також... Здорово, підозрів. Брате! Ти щось розказати хотів? Ей, завтра 100% шість... You're a touch. Stay out of trouble. Come on over, bro. I've got... See you. Не тихо, ну що, почекаємо ще? Почекаємо. Для гарантії. Усе, мужики, іди. Ей, виродку, ти вже не біщик, зрозумів?
Hello? Pop in sometime. I'm listening, man. You're a touch pay. Next. Take care and stay healthy. Hey there. See you around. Конкретно не пременця, погодка підозріла вона якась. І вчора також підозріла вона. А й завтра 100% ще підозріліша буде. Howdy ho. Hey, bro. Well, spill it! Wonder again. Stay out of trouble.
Attention! Attention! Enemy mission is approaching. Find cover immediately! Thank you.
мне понравится. Вот как подозрило он такая. И вчера так уж подозрило. И завтра все. I'm listening. Вони, значить, ідеї, партії. Слухаю тебе. Недоумок або долу. Зону під контроль. Або Audi Hall. Hey there. Hey, bro. Come on over, bro. I've got all this.
Главное особо не расслабляться ни при каких условиях. А то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, а те злобные чуваки, что по ней шарятся. See you. Well, spill it. You're a touch pale, buddy. Stay out of trouble. Hey, bro. Вони, значить, дейні, партійні. Тут нема розуму, значить, недоумок або долгови. Зону під контроль. Обалдеть, з автоматами. Ну що до них не доходить, для кого стараються? Соп! Later.
добраться бы до Припяти. Столько всего про нее слышал, а видеть толком не видел. Одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Щось конкретно не премінь. Водка підозріла вона якась. І вчора також підозріла. І завтра 100% ще підозріліша. Капець, як усе хреново. Нам крує суцільна каламбура. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Бракує дівок в лісі. Ой, люди.
створіння, гірше до звірів. Навіть тут, тут дупу одне одному щохвилини крити треба. А вони все чубляться, все чубляться. Ну я... Головне на тості не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. А у Азота руки откуда надо растут. Жаль, только с долговцами тусуется. То славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. Добраться би до Прип'яті. Столько всего про неё слышал, а видеть толком и не видел. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Они, значит, идеи, партии. Тут нема разума, значит, недоумок або долговець. Зону под контроль, обалдеть, с автоматом. Що до них не доходить, для кого старається? Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Капець, як усе хреново. Навкруги суцільна калам і кайфоломщики. Ай, ото славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. Не подобається мені тут. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки. Воно швидше б назад. От ведь іронія жизни, а? Вчора ще друг дружку закопати були готові. А тепер під одною крышей живемо. Закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Добраться би до Прип'яті. Столько всего про неё слышал, а видеть толком и не видел. Thank you.
так, а я хочу додому. Гори на полонину. Там клімат для здоров'я корисний. А тут же ж, господи ти боже мій, очі б моїх не бачили довго. Ці бандюки, звірина тупа. Ай, ото славно було б зараз ніштяка якогось правильного заточити. Головне на тосі не розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Не, ну хто б то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені додому. Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Довгий, довбаний курва вояки, скоти, лишили б уже зону спокою. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Нє, все треба під себе підняти, все курва під контроль. Раз не по-їхньому, значить треба знищити, ідіот! Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув. Доброму ані з військом, ані з долгом не What's домовити. Up, bro? Не хочуть вони по-доброму. Вони нас вбивають. І Wonder again. Next, I mean...